Поїхали, поїхали далі. Чи не автопортрет малює Андрій Прихно? Задумався Андрій Прихно. Дерево. Дерево малюєш? Дерево. Правильно, я там була, точно знаю, що дерево. Усі мій пейзаж малювали. Ну що, поїхали далі? Яка подія першої суботи жовтня сприяла нашій меті допомогти школі в місті Щастя Луганської області? Що тоді такого відбувалося у нас в ПМДЖ? Ярмарки. Благодійні ярмарки. Це вірна відповідь. Аплодисменти. Так, яка сума коштів була зібрана на ярмарку? Завдяки дітям і батькам КМДШ. Так. А хто перший підняв руку, пропустила? Ван? 6 тисяч. Ну, хто ще точніше скаже? 6720 гривень. Молодець, це правильна відповідь, аплодисменти. Крім цієї суми, ми спакували цілий автомобіль теплих речей і книги для дітей, які навчаються в школі міста Щастя. Йдемо далі. Так, ви бачите на екрані підтвердження суми 6720 гривень. Так. Наступний наш тематичний день. Хто є іноземним аналогом слов'янського колобка? Хто є іноземним аналогом слов'янського колобка? Знову Поліна перша була. Джентльмен, ну, імбірний чоловічок. Так, вірна відповідь. Наступне питання, ліворуч, трошки нижче на слайді. Які цукерки бувають корисними? Бачу. Жодних ароматизаторів, барвників, так? Лише натуральні інгредієнти, я розумію. Добре, чекаю. Аплодисменти. І так, а йому далі. Для кого були створені новорічні подарунки нам? Для воїнів. Для дітей АТО. Для бійців АТО. Для бійців АТО. Світло наше. Так, а якщо подивитись праворуч, трошки вище на фото, що пише Ерік? Записку. Побажання. Побажання ворога. Аплодисменти. Йдемо далі. Цей чоловік і як називається його професія? Надвій. Він робить цукерки. Цим не зовсім цукерки. Карамель. Що саме з карамелі? Так, це карамель. Що він намагається показати? Точніше. Карамель. Цукор. Що ще? Важливо.
Ні, ми ж говорили про те, що лише збройні зброї. Що ще дають, крім цукру? Батьки, можливо, знають. Сухомлинський? Ні.